Неякісний товар можна обміняти або повернути кошти. А от що робити з оплаченою послугою, яку взагалі не виконали? З таким питанням зіштовхнулась пані Ірина. Придбала в магазині електричну духовку і треба було підключити її. А подзвонила в магазин, кажу, підключіть, будь ласка, духовку. Добре, кажуть, треба придбати сертифікат. Вартістю 649 гривень. Щоб замовити цю послугу, необхідно було стерти спеціальне захисне покриття на сертифікаті, назвати секретний код під ним, що пані Ірина і зробила. А от коли майстри приїхали, виявилося, що у жінки на кухні немає спеціальної розетки. Кажу, от розетка, поставте, будь ласка, і підключайте. Ні, ми розетки не ставимо, у нас нема часу. І поїхали. Зателефонувавши на гарячу лінію в надії повернути кошти за ненадану послугу, жінка отримала відмову, оскільки захисне покриття на сертифікаті вже стерте. З точки зору права, даний сертифікат є лише підтвердженням того, що клієнт, покупець сплатив певну суму коштів за певну послугу і є зобов'язанням продавця таку послугу в майбутньому надати. За законом, псування або втрата сертифікату не позбавляє покупця права на повернення коштів. Вимагати повернення коштів за послугу споживач має в тому випадку, коли послуги або не надані взагалі, або надані неякісно. Купувала сертифікат на послугу встановлення електроплитки. Хотіла б поспілкуватись на рахунок цієї послуги, тому що вона не була надана. Гроші не повернули. Хотіли б розібрати ситуацію, як можна її вирішити. Ну, давайте спочатку дізнаємося, що за ситуація. Ще раз детально розповідаємо про ситуацію. Директор магазину телефонує пані Ірині. Скандалу немає, адміністрація магазину поводиться спокійно. І в результаті діалогу гроші покупательці таки повернуть. Без питань взагалі. Ну, я просто не розумію, куди взагалі звертався клієнт, що йому таку, сказали таку відмову. Ну, якщо він звертався ось на цей номер, це номер іменно підрядника, який виконує роботи. Ну, може це вони так відповіли, але зараз відповідальна людина за, взагалі за цей процес, за встановлення, вона ну, спробує вияснити це питання. Ну, взагалі, якщо послуга не виконувалась, ну, повернути її взагалі без питань. Чи то чарівна сила телебачення так подіяла, чи то справді повернути кошти було так просто, в чому нас запевнила адміністрація. Але результат задовільний. За декілька хвилин наша героїня під'їхала до магазину та отримала свої гроші. Гроші повернуться на карту на протязі 5 банківських днів. Щоби не втрапити в подібну ситуацію, будьте уважними ще під час покупки товару або послуги. Обов'язково необхідно звертати увагу на склад даної послуги, який вид робіт включається в таку послугу, умови надання цієї послуги, строки надання та порядок повернення коштів випадку її ненадання. Продавець зобов'язаний попередити вас про всі ці деталі. Але якщо послугу вам не надали або зробили це неякісно, можете скаржитись. В письмовому вигляді звертаємося на юридичну адресу продавця з вимогою про повернення коштів або усунення недоліків наданої послуги. Якщо ж така вимога була проігнорована, звертаємося або до Держпродспоживслужби зі скаргою, до речі, таку скаргу можна подати онлайн, або до суду з позивною заявою про відшкодування шкоди, повернення коштів, зобов'язати вчинити дії. До речі, за позовом про захист прав споживачів судовий збір не сплачується. Тому не бійтесь відстоювати власні права, адже кошти при цьому ви не втрачаєте.